Репортаж з Бахмуту. М777 допомагає звільняти тимчасово окуповані території на Донеччині. А розвідники з дрону показали, як облаштовані позиції росіян. Вітаю, це воєнкор. Я Яна Загорська. Про ситуацію на фронті цього тижня розкажу я і наші воєнкори. Наступ триває. На всіх напрямках Сили оборони України нищать пункти управління, особовий склад, техніку та озброєння противника. На сході тривають як наступальні, так і оборонні дії. Українські захисники просуваються на південному фланзі довкола Бахмута. На північному тривають бої. Окупанти і надалі ведуть наступ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник намагається витіснити наші війська з займаних позицій, але отримує гідну відсіч. На півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках і мають певні успіхи. Наші війська стикаються з інтенсивним супротивом ворога, дистанційним мінуванням, перекиданням резервів, але українські оборонці невпинно створюють умови для руху вперед. Українські розвідники стежать за ворогом з дронів цілодобово, коригують артилерію, попереджають нашу піхоту про штурм. Олена Гаврилюк побувала на позиції, де бійці ледь не втратили дрон. Що сталося, подивимося у репортажі. Дорога до українських аеророзвідників простягається повз знищені російськими окупантами села. Тут жодної вцілілої будівлі. Це все робота ворожої артилерії. Ми їдемо дуже швидко, щоб не перетворитися на живу мішень. У бліндажі вже наповно кипить робота. Аеророзвідка є очима артилерії. Сьогодні наші аеророзвідники виявили 120-й ворожий міномет. Зараз вони передають координати великому брату для того, аби вони знищили ворожі позиції. Михайло керує пташкою та розповідає про цілі, на які зазвичай полює. Розкажи, будь ласка, скільки найбільше живої сили ворога особисто тобі вдалося виявити? Залежить, як вони себе проявляють, і що хочуть йти до нас у гості. Починають лізти, є ще по 20 чоловік лізуть. І так вони групами міняються, ми накриваємо їх таким невеличким вогнем, і вони починають бігати. Аеророзвідник пробує підлетіти дроном поближче до виявленого міномету. І тут стається неприємна ситуація. Почали глушити. Вони включили глушилки, так? Так. Тобто нам потрібно зараз відійти, щоб не втратити наш коптер? Потрібно. Поки працював ворожий реп, зв'язку з коптером не було. Ми хвилювались. Проте за декілька хвилин хлопцям вдалося повернути контроль над своїми очима. Все, дрон є на місці. Розвідку здійснювали у дощ, тому коптер після роботи потребує догляду. Після польоту, коли вже посадили, перевіряємо, чи лопасті цілі, чи камера, чи все ціле. Якщо він мокрий, то протираємо і ставимо підсухати камерою догори. Розвідували. Ось цей дрон у хлопців 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади вже отримав бойове поранення. Але на функціоналі воно не позначилось. Хлопці наголошують, що їхній коптер маленький, непомітний, проте дуже дієвий. Коли лунає сигнал тривоги, для більшості це означає, що час прямувати в укриття. Але не для цих хлопців. Євгенія Гордієнко розпитала зенітників, як вони захищають українське небо, скільки ворожих БПЛА знищили та чого бояться найбільше. Про роботу ППО на передовій у репортажі Євгенії Гордієнко. Небо в районі Бахмута зенітники стережуть цілодобово. В цій справі, переконують військові, важливо мати гарний слух і зір. Адже між канонадою вибухів і пострілів важливо виявити ворожий безпілотник. Російські дрони викривають наші позиції і коригують вогонь своєї артилерії. Командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10» з позивним «Ракета» віджартовується, що для них ворожі обстріли не привід бігти в укриття. Навпаки, це сигнал, що час працювати. Ти виходиш, дивишся, куди прилетіло, і дивишся, де відлітає. Бо по-любому, якщо часті, часті прильоти йдуть, це десь висить птичка, яка крутиться. Зенітник Юрій розповідає, що найчастіша здобич – це орлан і зала. Він з побратимами за період роботи в районі Бахмута збили понад 30 таких цілей. Радость, то що ці сволочі не зможуть коректувати вогонь. Потому что они улетают и корректируют, там, куда там насыпать. И если мы сбили, значит, мы там сохранили жизни. Стріла-10, на якій працює Юрій, хоч і стара установка, але дієва. Ось тут я працюю, ось пульт оператора.
за допомогою якого я навожу на ціль та роблю пуск. Ось тут трохи вище візир, який показує, як марка захвачує ціль. На місці оператора, людини, яка фіксує цілі і здійснює постріли, відчуваєш себе ніби за пультом управління якогось галактичного шатлу з футуристичних фільмів. Тут різні кнопочки, важелі і навіть фільтр неба, щоб оператору було зручніше бачити свою ціль у різний час доби і погоду. Щоправда, ми на реальній війні, і Юрій, який запускає ракети, реально позбавляє ворога його очей, щоб він не міг коригувати свої постріли. Когда уже готов к работе, все, на цель навелся, я вот зажимаю там борт, чтобы появилась марка, и слежение уже. И когда нажимаю слежение, автоматически открывается крышка на ракете, и она ищет и захватывает цель. Головка раскручивается, и она ищет. Как только она захватила, у меня там в визире марка останавливается на цели, и все. Хоть я там установку лево-вправо чуть-чуть поверну, марка все равно останеться на цілі. Нагода побачити стрілу в роботі не забарилася. Виявивши ціль, хлопці виїжджають на бойову позицію. На все про все йде менше 2 хвилин. Є! Ціль знищено, але полювання на дрони триває. На Бахмутському напрямку під час штурмових дій герої наступного матеріалу бувало використовували 70 мін на день. Але їхні досягнення говорять самі за себе. Про ближні бої, безперервні штурми і цілодобові артобстріли в репортажі Тетяни Бернацької. На Бахмутському напрямку просування українських військових успішно триває. На одній з позицій піхоту прикриває рота вогневої підтримки. Штурмових дій було менше, набагато менше. Зараз більше штурмових дій. Зараз така контактна війна більше. Разом з командиром ми вирушили на позиції. Погода змінюється миттєво, дороги розбиті, доїхати досить складно, та й спека тут. Не лише через сонце. 30-й вже в бригаді на... Вони на меті 120-му, як вручили мені його в біжнуче, так всю дорогу з ним. Там вийде десь БМП, можемо по БМП, потім піхоту підтримали. Там. Ну, гаразно. Роботи було багато. Багато запищено. Хлопці працюють у парі з аеророзвідкою, отримують координати та миттєво накривають ворога з гранатомета. Отак от. Готові! Готов! Постріл? Також аеророзвідка допомагає мінометникам. Ціль є – декілька секунд, і туди вже летить подарунок від українських військових. Американська гаубиця М777 давно зарекомендувала себе як дуже влучна зброя. Військові розповідають, що знищують з неї 2 з 3 цілей. При мінімальному коригуванні 3 топори роблять просто дива. Про успіхи на фронті і роль закордонної зброї у нашій майбутній перемозі у репортажі Анни Новіцької. Армата! Ми би так могли б випустити зараз снарядів сюди. Щоб їх вони побільше сюди починали лізти, щоб їх більше лягало. У нас не істебить, не знищить. Ой, все до нас. Ой! Поближче. Хорошо, що не поїхали, бо тому що впав прямо на поле. Гармати! Постріл! От мене мста і сімерки нарівні йдуть поки що. Вони от що ця на уменшених точно, що та на уменшених, вони якраз обидві такі. Точніше. Ми були з трьох пострілів знищили 2 цілі. Якщо в нас йде робота без поправок, то це, блядь, це вже відос. Це, да, це вже відео буде в кінці робочого дня. Якщо без поправки там мінімальні, це теж можна сказати, блядь, 95% того, що ми попадаємо в цель, якщо мінімальні поправки. 290% все молодіж. У мене самого син зараз під Бахмутом, 3-й штурмові.
стараюсь хлопців. Заодно подивлюся за ними. Головне, щоб додому всі вернулися. Для цього роблю все. Щодня сили оборони знищують сотні окупантів і десятки одиниць техніки російських загарбників. Російські склади з боєкомплектом горять по всій лінії фронту і в тилу. Діана Каленик у своєму репортажі з бойового виїзду гармашів розкаже, яку ціль вони вразили і як ворог накривав позиції у відповідь. Їдемо на вогневі позиції до артилеристів 10-ї гірсько-штурмової бригади. За планом, екіпаж має відпрацьовувати по ворожим цілям з гармати. Артобстріли, в принципі, кожного дня, як і з нашої сторони, по них, і з тієї по нам. Обстановка стабільна на цьому напрямку, скажімо так. Приїхали ми до хлопців, які будуть зараз відпрацьовувати з Д-30. Дорогою постійно чути прильоти, і зараз ми швиденько збираємося, йдемо до хлопців, хлопці відпрацьовують, і назад в бліндаж, тому що відразу прилітає, як кажуть тут, ответочка. Олександр працює на гарматі уже 5-й рік. За цей час встиг пройти шлях від заряджаючого до командира гармати. Поки аеророзвідка шукає цілі, розповідає нам, скільки часу займає від моменту отримання цілі до пострілу. В залежності від навідника, У мене навідник працює одну хвилину, і вже можна стріляти. А найшвидше скільки було? Найшвидше було це 45 секунд. Якщо врахувати всі дані, всі поправки, вивірити точно, то з третього можна ціль покласти вже. Саме десь в районі 5 метрів можна пристріляти. Командир батареї з позивним «Атлас» уже 2-й рік на війні. Звільняв Київщину, Житомирщину, а тепер разом зі своїм підрозділом воює на Донеччині. «Атлас» завжди хотів бути військовим, тому зараз почуває себе на своєму місці. Нарешті екіпаж отримав цілі, які треба швидко відпрацювати. Постріл! Замаскували гармату і зразу в укриття, бо бувають такі моменти, що вони піднімають безпілотники, квадрокоптери, і вони зразу вичисляють, звідки були виходи. Гармата Д-30 вже відпрацювала. Ми знаходимося в бліндажі, чекаємо, бо може прилетіти відповідь. Російські загарбники марно намагались поцілити градами у відповідь. Коли артилерія стихла і ми змогли покинути вогневу позицію, дорогою назад командир підтвердив, що його хлопці знищили живу силу противника. Також ми на власні очі побачили, як горів склад БК окупантів. Його уразив сусідній підрозділ. Це все на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube-канал військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Наближаємо перемогу разом. За тиждень побачимося.